17:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. Інформаційно-консультативний центр для цільових груп готують до відкриття у Хмельницькому за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Тут учасники АТО і їхні родини, внутрішньопереміщені особи та люди, які опинились у важких життєвих обставинах, знайдуть підтримку і допомогу, каже Леся Стебло, волонтерка, голова громадської організації «Тепло рідних сердець». До кінця липня у приміщенні мають завершити ремонт. У центрі буде кабінет психолога, тренінгова і дві кризові кімнати, санвузол, розповідає волонтерка, голова обласної громадської організації «Тепло рідних сердець» Леся Стебло. Вона в минулому році подала проект зі створення центру в Український жіночий фонд і отримала на облаштування закладу 160 тисяч гривень. Придбали будівельні матеріали, ми придбали вже меблі, ми придбали найнеобхідніші там холодильник, мікрохвильовку, диван. Третій місяць волонтери ремонтують приміщення. Долучаються учасники бойових дій та учні-викладачі двох закладів профтехосвіти. Майстри виробничого навчання і учні Кам'янець-Подільського державного навчального закладу «Подільський центр професійно-технічної освіти» у 8 в Хмельницькому. Це благодійна така робота. Заодно і діти проходили виробничу практику, тому що тут така робота, як кажуть, жива робота, що це не в майстерні, це іменно дійсно, що у кінці вже є якийсь результат. У центрі на громадських засадах працюватимуть психолог, юрист і медик. Для людей, які постраждали від насильства з різних причин, для людей, які знають, що таке війна, для вдів, які втратили своїх близьких людей, для наших хлопців, які пережили страх і біль війни. Спілкуючись з хлопцями, спілкуючись з дівчатами, які пройшли горнилище війни, всі однозначно сказали, що це потрібно. У кризових кімнатах, каже координаторка проєктів Українського жіночого фонду Хмельницької області, голова правління Хмельницької організації «Гендерна рада» Тетяна Баєва, зможуть протягом 3 днів безкоштовно перебувати жінки, можливо, з дітьми, які опинилися в важких життєвих обставинах. Давно вже співпрацюємо з патрульною поліцією міста Хмельницького. Вони неодноразово говорили про те, що якщо жінка опиняється в кризовій ситуації, з дитиною її треба терміново забирати, бо є загроза здоров'ю її, а іноді й життю, і не зразу людина може зорієнтуватися, куди їхати, до кого їхати. 31 липня волонтери планують завершити ремонт приміщення. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. В ізоляторі тимчасового перебування знаходиться пенсіонер, якого підозрюють у розбещенні неповнолітніх. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, підозрюваного розшукували 3 роки. Хмельницькій поліції передавав його Інтерпол. До Хмельницького була доставлена особа, яка майже 3 роки розшукувалась поліцією Хмельницької області за вчинення злочину відносно неповнолітньої. Цей чоловік проходив у справі про розбещення неповнолітньої як підозрюваний. Ця справа була відкрита ще у 2016 році у вересні місяці. За допомогою Інтерполу вдалося встановити, що переховується він на території Російської Федерації. Там він був і затриманий місцевими правоохоронцями, і через Інтерпол був переданий, екстрадований до України і доставлений до Хмельницького. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Розслідування справи відновлене, проводяться наразі слідчі дії. Якщо вина підозрюваного буде доведена, то йому загрожує позбавлення волі на строком до 8 років, додає Інна Глега. Відносно чоловіка було відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України, це розбещення неповнолітніх. Згідно з санкцією цієї статті, чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 8 років. Депутатську активність та статки за 5 років роботи у Верховній Раді ще 2 народних обранців сьогодні продовжуємо розглядати. Сергій Лабазюк, котрий балотується за 188-м виборчим округом із центром у Хмельницькому, та Роман Мацола, кандидат у народні депутати за виборчим округом 190 із центром у Шепетівці. Подробиці далі у сюжеті.
Сергій Лабазюк, член депутатської групи «Воля народу», безпартійний. Кандидат у народні депутати за 188-м виборчим округом. На сайті ЦВК Сергій Лабазюк зазначив, він самовисуванець, судимість відсутня. Проживає у місті Волочиськ. Загальний дохід Сергія Лабазюка за 2014 рік складає 3 388 048 гривень. Чоловік – депутат Верховної Ради 7-го скликання. Заробітна плата у 2014 році народного обранця склала 168 тисяч 14 гривень. За той же рік Сергій Лабазюк декларує житловий будинок. У 2018-му у декларації чинного народного депутата зазначена заробітна плата за основним місцем роботи у Верховній Раді 385 тисяч 510 гривень. Готівкою у чоловіка 150 тисяч доларів та 1 мільйон 100 тисяч гривень. Сергій Лабазюк – власник автомобіля вартістю 1 809 440 гривень. Чоловік – власник товариства з обмеженою відповідальністю група компаній «Вітагро». За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Сергій Лабазюк був присутнім на 522 пленарних засіданнях, відсутній 67 разів. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав 414 пленарних засідань, відсутність з поважних причин – 4 рази, 163 рази – відсутність з невідомих причин. Народний обранець подав 228 депутатських запитів, подав 148 законопроєктів. Ще один чинний народний депутат, обраний за виборчим округом від Хмельниччини, Роман Мацола. Член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». У короткій довідці про себе на сайті ЦВК чоловік зазначив – безпартійний, судимість відсутня, проживає у місті Львові. На позачергових парламентських виборах балотується у 190-му виборчому окрузі. У 2014 році заробітна плата Романа Мацоли, за даними поданої декларації, становить 65 тисяч 886 гривень. Загальний дохід – 287 тисяч 450 58 гривень. У цьому ж році народний депутат декларує квартиру площею 200 квадратних метрів та вартістю у понад 1 мільйон гривень. На рахунку у банку 3 мільйони 587 тисяч 118 гривень. Роман Мацола – співзасновник компанії «Перша приватна броварня». У 2018 році за основним місцем роботи Роман Мацола заробив 418 тисяч 361 гривню. 422 тисячі 880 гривень отримав відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень. 90 тисяч гривень – відшкодування транспортних витрат. Також чоловік задекларував квартиру у Львові площею 200 квадратних метрів та вартістю 1 751 тисяча 325 гривень. Місце для зберігання автомобільного транспорту та земельну ділянку площею 304 квадратних метрів у Постомитівському районі. Районі Львівської області. Роман Мацола має у користуванні 2 автомобілі загальною вартістю понад 2 мільйони гривень. За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Роман Мацола був присутнім на 550 пленарних засіданнях, відсутній на 39. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав пленарне засідання 545 разів, відсутній з поважних причин – 12 разів. З невідомих причин пропустив 24 засідання Верховної Ради. Як народний депутат 8-го скликання подав 348 запитів, з них 337 розглянуто. Ще 11 перебуває у стадії розгляду. Подав 224 законопроекти. У наступному блоці ми проаналізуємо діяльність Сергія Мельника, Володимира Мельниченка та Андрія Шиньковича. Нагадаю, 7 із 8 чинних народних депутатів з Хмельниччини балотуються на мажоритарних округах до парламенту на позачергових виборах. Всього участь у виборах на 7 одномандатних округах у Хмельницькій області бере 90 кандидатів. В області стартувала соціальна акція «Готуємо дітей до школи». Про це повідомила директор Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Власюк. За її словами, це 8-ма за рахунком акція, яку проводить обласний центр соціальних служб. Вона проводиться для сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Триватиме акція до 20 серпня. Сюди ми відносимо сім'ї і багатодітні, і там, де мама виховує одна, одинокі матері виховують діток, де є сім'ї учасників АТО, внутрішніх переселенців, де є батьків інвалідизація, або навпаки дітки є інваліди. Отака категорія. Значить, ми плануємо передати шкільні приладдя, форму, одяг, взуття на місця. Якщо є бажаючі долучитися до цієї акції, ми з радістю приймемо їхні, як то кажуть, речі, їхні бажання і сподіваємося на подальшу співпрацю в даному напрямку. Нагадаю, на Хмельниччині 3641 родина має статус «перебувають у складних життєвих обставинах». І в цих сім'ях виховується 6661 дитина. Під соціальним супроводом соціальних служб перебуває 1247 родин.
Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!